Шановні друзі, доброго дня. Триває 30-та доба активної фази російсько-української війни. Протягом доби стан, становище та характер дій противника і наших військ не суттєво змінилися. Ведуться окремі тактичні дії на покращення положення сторін, але українська сторона переважає у веденні цих тактичних дій. Героїчно тримається Маріуполь, героїчно тримається Чернігів. Окрема подяка особовому складу і мешканцям міста Славутич, міста Ядерників, які тероборони якого відбила першу спробу російського наступу на місто Славутич і героїчно тримає оборону міста. Противник намагався наносити окремі удари, повітряні, ракетні по території України, але їх інтенсивність набагато менша, ніж всі попередні дні. Протягом доби він уникав практично застосування пілотованої авіації, перейшов до застосування безпілотних літальних апаратів для ведення розвідки, але повітряні сили і армійське ППО Збройних сил України нищать їх і знищили протягом доби декілька таких апаратів, включно із крилатими ракетами. Генеральний штаб Міністерства оборони і розвідувальне співтовариство України відмічає вкрай низький морально-вольовий стан російських військ, які на багатьох ділянках прийшли до оборони, а найголовніше – погана резерви, які погано збираються на території України, тому що багато військовослужбовців відмовляються просто їхати в командировку в Україну. Причин до цього – декілька. І величезні втрати, які вони тут несуть, і чутки, про які або точні відомості досягли території Росії. І так, зокрема, батальйонна тактична група 200-ї, невдала назва, віддільної мотострілкової бригади, яка брала участь в спеціальній воєнній операції в лапках на території України, понесла значних втрат живої сили. З 648 військовослужбовців, яких було відправлено до ведення бойових дій, загинуло 645. Залишилося лише 3, і 2 з них поранені. Незважаючи на залякування особового складу 7-ї десантно-штурмової дивізії Гірської, позбавленої з Новоросійська, позбавленням волі до 2 років за відмову брати участь в війні проти України, близько 50% особового складу одного з полків дивізії написали рапорти, в якому відмовляються від участі в бойових діях. Так, що ми знаємо про відмову особового складу підрозділу Росгвардії і поліції російської їхати сюди. В Ростові-на-Дону 12 таких осіб зараз піддаються, які знайшли в себе мужність відмовитися їхати вбивати український народ, зараз піддаються переслідуванням з боку російської влади. Протягом доби наші війська, як ми попередньо повідомляли, зараз можемо сказати напевно, знищили командувача 49-ї загальновійськової армії Південного військового округу Російської Федерації генерал-лейтенанта Якова Володимировича Рязанцева. І це відбулося, ви будете дуже сміятися, на аеродромі Чернобаївка. Так само ми маємо зрозуміти військовослужбовців 7-ї десантно-штурмової дивізії, тому що їх передовий командний пункт також знаходиться на аеродромі Чернобаївка. Тепер ми розуміємо стан душі військовослужбовців, які категорично відмовляються їхати воювати в Україну. На сьогодні, на 30-ту добу, орієнтовні втрати противника склали понад 16100 вбитих військовослужбовців, 561 танк, 1625 бойових броньованих машин, 291 артилерійську систему і 90 реактивних систем залпового вогню, 49 засобів ППО, 115 літаків і 125 вертольотів, 53 безпілотні літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Фактично вибиваємо весь парк у них. 1089 автомобільних техніків, 11 автомобільних техніки, 5 кораблів катерів вже і 18 спеціальних техніки. Це стосується засобів РЕБ, радіотехнічної розвідки і іншого дуже цінного військового обладнання. Нагадаю, що ми продовжуємо дякувати героїчним оборонцям Маріуполя, зони ООС, Харкова, Сум, Чернігова, Ахтирки, Бучі, Гостомеля. Багатьом з цих міст було присвоєно звання міста-герой, і це лише мала доля подяки за той героїзм, який вони продемонстрували. Окремо хочеться привітати співробітників Служби безпеки України, яка відмічає сьогодні 30 років з дати свого створення. Служба Божа України, як її іноді називають, показує героїчні приклади мужності, хитрості військової і спеціальної, пошуку врагів та їх знищення. Співробітники Служби безпеки України – це і радіоперехоплення, і робота з полоненими, і безпосередня війна на лінії фронту, які роблять спеціальні підрозділи, і захоплення і диверсантів, і багато-багато іншої роботи. Дякую вам, шановні колеги, за те, що ви
у нас є і за ту роботу, яку ви робите. Служба безпеки України – це завжди 4-5-0. Працюємо на 5, нищуємо врагов в 0 і заходимо за всіх 4 сторін. Дякую всьому українському народу, силам оборони, збройним силам України. Тримаємося, нищимо ворога, йдемо в контрнаступ. Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями і гарного вам дня!